готовий ти розповісти дитині, звідки він взявся? Так, вже. Угу. У якому віці, з якого віку треба починати говорити про секс? З самого раннього. Угу. Хто повинен говорити про статеве виховання з дитиною, тато чи мама? І тато, і мама. Чи знаєш ти 3 способи передачі ВІЛ? Здогадуюсь. Окей. Чи самому поговорити з дитиною про секс, чи можливо відвести до лікаря? Не знаю. Угу. Чи потрібно стукати в двері дитячої кімнати? Потрібно. Якщо ти знайшов презерватив в рюкзаку свого сина-підлітка, то яка буде твоя реакція? Позитивно. Якщо ти супертато, то яка твоя суперсила? Любити дітей. Дякую. Тараса, скажи, будь ласка, чи твої батьки займалися твоєю сексуальною освітою, чи твоїм статевим вихованням? Чи говорили вони з тобою на такі теми, як фізіологія, секс, сексуальність? Ну, мені, можна сказати, пощастило в цьому, тому що там мама десь у 6-7 років, я точно не пам'ятаю, дала мені таку книжечку. Там в контексті кохання і близості 2 людей були намальовані картинки. Це був малюнок, не фотографія, на якій показано, що чоловік і жінка кохають один одного, вони лягають у ліжечко, і від великої любові зачинають дитину. А вже як це зачаття починається, от там пеніс, вагіна, яйцеклітина, сперматозоїд, там, шлях сперматозоїда, і потім от в животику зароджується нове життя. Оце така книжка мені потрапила десь 6-7 років до рук. Ну, звичайно, з маминими коментарями. Дуже круто. Тобто це вперше ти дізнався про те, що таке секс, про те, як з'являються Я не можу гарантувати, що це було вперше. Тобто, яка там у мене пориви сексуальні були до 6 років, я не пам'ятаю. Я можу лише спостерігати за своїми хлопцями. От так я дивлюся, що, наприклад, Роману, ну, ще 5,5, скоро буде 6, і він уже, в нього вже прояви сексуальної активності, тобто його чоловічого, в нього вже ерегований пеніс буває часом, і він задається питання: ой, а що це в мене стерчить? Знаєш? Мабуть, і я такий самий був. Я думаю, що кожна дитина, і десь з якогось починаючи віку, з нею щось стається там, і вона починає задавати ці питання. І я був не виключення, я думаю. А як ти з дружиною відповідаєш на це питання про ерегований пеніс? Чому? Ми посміхаємося, кажемо, так, це так у чоловіків буває. Іноді, кажу, висить, іноді стерчить. А от нещодавно ми дуже, ну, коли я вдома, це роблю я, коли ми вдвох з Оленою, ми вдвох або вона одна, коли мене немає, ми купаємо постійно кожного вечора своїх дітей. От, і от нещодавно він каже: тато, хочеш фокус? Кажу, давай. Він лягає у ванну спіною, і пісюнчик стерчить. Каже, дивись, бачиш, у мене тут фокус. Кажу, да, такий фокус. Він ще поки не розуміє природи, там, да, я не можу йому глибоко пояснювати, що це, але в принципі, коли я бачу, що він реагує на якісь поведінку свого пісюнчика, я йому там в жартівливій формі пояснюю, що це нормально, так от у чоловіків буває. Потім підросте трошки, я йому почну пояснювати, що з цим робити, як це застосовувати. У хлопців ерекція є з народження, і я навіть внутрішньоутробно є дослідження, що це відбувається. І справді часто хлопці запитують у батьків в такому віці, від 3 десь до 5 років, чому в мене відбувається ось це, так, про ерекцію. І батьки не знають, як відповісти, але є дуже проста відповідь навіть для маленьких дітей про те, що коли пеніс знаходиться в спокійному стані, він недостатньо омивається кров'ю. Клітинки отримують недостатньо кисню і поживних речовин. Тому щодня у маленьких хлопчиків, у юнаків і у дорослих чоловіків стається спонтанна ерекція. Коли пеніс наповнюється кров'ю, кожна клітинка отримує кисень і поживні речовини, і це проходить. Це ніяк не пов'язано з бажанням зайнятися сексом, але справді ні чоловіки, ні хлопці, ні юнаки цим не керують, тобто це не можна примусити силою думки, сказати, що геть піди, так, це закінчись, це не відбудеться. Дуже дякую за таку делікатну, класну реакцію, це насправді круто, якщо батьки із гумором ставляться до цього і не уникають питань, це справді дуже важливо. А як ти думаєш, оце статеве виховання, воно з якого віку починається? По суті, вже воно є, тому що ми пояснюємо, Марку 3 роки, от буде там, через буквально тиждень, і ми пояснюємо, що у чоловіків є пісюнчик, у жінок є піся. І ми різні. І що завдяки тому, що чоловік і жінка люблять один одного, в животику з'являєтеся ви. От ми вас чекали,
були дуже раді, коли ви вилізли з животика у мами і сказали нам агу. От вони сміються, що типу, ой, вилізли з животика і з пісі, а діти вони всі люблять оці всі какі, пуки, пісі, їм це смішно. От, і вони це сприймають в такій формі, в якій вони здатні сприйняти на цьому етапі. Тільки виникає у них перші питання, а що це в мене між ногами, там, що з ним стається, там, що він живе там, якимось своїм життям, можливо. От, то потрібно з того моменту і пояснювати. От, але взагалі діти задають на якомусь етапі запитання, а звідки ми взялися. Та? Ну, я не сторонник того, про ці казки про капусту, лелеку. Я трошки розповім ідеальну картинку, як відбувається статеве виховання і сексуальна освіта, але мені тут треба сказати, що це ідеальна картинка, яку не завжди можна реалізувати в житті. Да? Тому що всі діти різні, всі родини різні, батьки різні, хтось готовий, хтось не готовий, комусь треба допомога зі сторони чи спеціалістів, і це є нормально. Але вважається, що статеве виховання починається з народження дитини. Тобто, якщо дитинка вже народилася, вже йде статеве виховання, звісно, що це йде не про вербаліку, тобто ми не говоримо поки що там, як що влаштовано. Але що відбувається, наприклад, у віці до року? Дитинка вивчає своє тіло, і зазвичай у нашому суспільстві прийнято, що коли хлопчик чи дівчинка знаходять свої статеві органи, то дорослі руки прибирають. Тобто не дають дитині дослідити своє тіло повністю. І дитина ніби розуміє на такому підсвідомому рівні, що ця зона, інтимна зона, вона є забороненою. Тобто її не можна торкатися, не можна вивчати. І в неї тут формується така ніби сліпа пляма, і звідси починаються такі перші табу сексуальні, які, напевно, наше покоління отримало ще у віці до року. Хоча батьки нічого поганого не хотіли, вони ніби стежать за безпекою дитини, так, щоб там дитина нічого не занесла ніякої інфекції, чи там не смикала себе дуже сильно, да, не відірвала, наприклад, пеніс, як говорять про хлопчиків. От. А далі, якщо говорити вже про вік після року, то, звісно, це про коректні слова. І справді слова «піся» і «пісюн» – це є найбільш прийнятними в нашому суспільстві, але вони говорять про видільну функцію. Так? І для маленьких статеві органи поки що виконують функцію видільну, але важливо, щоб до 5 років кожна дитина знала також коректні назви статевих органів – це пеніс і вульва. І, звісно, що ми, як батьки, можемо вживати слова «піся», «пісюн» в контексті навіть гігієни, але все одно діти мають знати, що коректно, грамотно це називається пеніс, у хлопчиків пеніс, а у дівчаток вульва. І з цим є велика проблема, що, наприклад, у нас у суспільстві плутаються поняття, і мені часто говорять, а чому ви не використовуєте слово піхва чи вагіна, навіщо говорити вульва? Я говорю, це два різні органи, тому що піхва і вагіна – це те, що знаходиться всередині жінки, а якщо ми говоримо про зовнішні статеві органи, то це так справді називається вульва. Чи готові ви навчати дітей таким коректним назвам, говорити пеніс і вульва? Ну, я ваші зауваження прийняв до уваги. О, дякую. Тепер у мене таке питання. Чи була така складна ситуація, вона дуже складна для батьків, коли діти застають батьків за сексом, за сценою сексу? Теоретично можливо, що вони там могли застати нас в цьому процесі, але такого ще не було. Мабуть, якби вони і застали, то Рома, можливо, б вже і задав якісь питання, Марко, мабуть, нічого ще не зрозумів. Насправді вважається, що для дитини, яка маленька є і не розуміє, що відбувається, що батьки роблять, тобто вона не знає ще, що таке секс, то вважається, що це може бути досить травматично, якщо дитина застає батьків за сексом. Можна цю ситуацію скоригувати, і я знаю, що часто таке стається, що дитина заходить до батьків у кімнату, причому це може бути взагалі випадково, тобто дитина прокинулася вночі, захотіла попити, попісяти, щось наснилося страшне, і вона просто приходить до батьків в цю хвилину, і, перш за все, вона, можливо, навіть взагалі нічого не зрозуміла, і варто запитати дитину, а що сталося, да? Чому ти прокинулася, може тобі щось допомогти, щось тобі дати, відвести в туалет. І тут теж такий важливий момент, що
важливо, щоб батьки в цю хвилину думали не про себе, не про те, як вони виглядають, що їм зробити, що їм сказати, а думали саме про дитину, щоб у дитини не виникло таких відчуттів, як сором, страх, провина через те, що вона ось втрутилася тут в якесь інтимне життя своїх батьків. Я завжди говорю батькам, що якщо у вас є почуття гумору, то, звісно, ви можете це перевести на якийсь жарт, пожартувати з дитиною. Роблю мамі масаж. Так, це є нормально, тобто треба попіклуватися, не можна виганяти дитину, кричати там «вийди терміново». Ну, але так, зрештою, це залежить від батьків вже і дійсно від почуття гумору. Так, але Ну, знову ж я таки впевнений в тому, що виганяти точно не треба, якщо вже це сталося. То треба просто якось виходити із ситуації з гумором. З гумором. Так, я абсолютно з цим згодна. Тобто і піклуватися про дитину, щоб вона не почувалася винною в цій ситуації. Насправді, просто чому вважається, що це травматичний досвід? Тому що для дитини це є сценою насильства, особливо якщо тато на мамі, а зазвичай так відбувається, і дитина вважає, що зараз тато, наприклад, душить маму. Тобто саме через це в неї може виникати багато страху і переляк, і треба дитині пояснити, що ні, це зовсім не про це, ніхто нікого не душив, ми не боролися, ми не сварилися, це навпаки, ми так показуємо один одному своє кохання. І через це можна вже перейти до розмови про те, що таке секс, що секс – це заняття лише для дорослих, і це про те, що це дуже приємно, це задоволення для дорослих людей. Насправді може бути така ситуація, коли дитина задала питання, а батьки не готові відповісти от прямо зараз. І той же тато, він може взяти певну паузу і сказати своїй дитині, що ти знаєш, це дуже круте питання. Я тобі дуже вдячний за те, що ти піднімаєш цю тему, і я хочу говорити з тобою на цю тему, але прямо зараз я не готовий. І давай я придбаю книжку або знайду якісь цікаві матеріали, і сьогодні ввечері, чи в суботу ввечері, чи через тиждень ми з тобою сядемо і знайдемо відповіді на всі твої питання. І це є абсолютно круто і класно. Зараз на книжковому ринку України дуже багато класних книжок. Тобто можна купити будь-яку. Тато не повинен бути ще сексологом чи сексопатологом, чи знати все з теми сексу чи сексуальності. Він має бути просто готовим відповідати на будь-які питання і розбиратися в будь-якій темі разом зі своєю дитиною. Тому що якщо батьки не відповідають на питання дитини про будь-що, то завтра ж дитина піде до старших друзів, в інтернет, до однолітків, і ми не знаємо, яку відповідь він чи вона там отримують. Наскільки це буде грамотно, делікатно, відносно віку, і наскільки це буде взагалі правдива інформація, і з яким емоційним посилом. Чи це є про задоволення, чи це є щось негативне, страшне і табуйоване. Тому так, відповідь батьків, вона дуже-дуже важлива. Дитина – це маленька особистість. Поважайте її особистий простір. Любіть її. Робіть помилки, виправляйтесь. Але своєю метою тримайте постійно собі в голові, що ваша дитина має вирости щасливою, розумною, освіченою і дотримуватися засобів безпеки у всіх сферах суспільного життя. Статеве життя. Я не скажу, що це дуже важлива сфера нашого життя. Це просто невід'ємна частина нашого життя. І яким чином ваша дитина буде завтра поводити себе з партнером? Яким чином ваша дитина буде завтра вміти захистити себе від статевого насильства? Яким чином ваша дитина зрештою народить своїх дітей і вивчить їх, як правильно, залежить зараз особисто від вас. Так що, татусі і мами, давайте. Не скидайте з себе цей важливий обов'язок виростити здорову, щасливу дитину. Я хочу звернутися до всіх татів України і побажати вам бути більш сміливими і не боятися говорити зі своїми дітьми про фізіологію, про тіло, про сексуальність, про те, звідки беруться діти, що таке секс, що таке презервативи, навіщо все це потрібно. Тому що це дуже важливо. І ваша участь у статевому вихованні, вона є важливою для дитини і в тому числі в прийнятті в майбутньому рішень. Тому бажаю вам сміливості, конкретності, комунікації з вашою дитиною і, звісно, усім нашим дітям повної безпеки. Дякую.